Can you come at 9 on Sunday? See you on weekend, I hope, Olena. Окей, гуд, Тетяна Лукіна, how can you answer this letter? Як би ви відповіли? How can you answer this letter? Sorry, I can't be with you. Why? What is the reason? Зазвичай, коли людина каже, що я не можу, мене не виходить, вона має казати причину, чому. Because I'm is Paphos. Окей, because I live in Paphos. I Yes, live you in can say that Paphos. it's difficult to come, наприклад, да? Це складно прийти. Окей, let's go next. We have Ольга Кантемірова. Ольга, are you here? Yes, I'm here. Yes, okay. So, Olga, read your letter, please. Hi, Nina. Would you like to go to the aqua park on Sunday with me? I am inviting Victoria and Julia too. Can you come at 9? We will all go together. See you on Sunday, I hope, Olga. Okay, Svetlana, how can you react yes to this letter? Ще раз треба відповісти. Є, вам треба відповісти. That's right. От ви отримали такий листа. Yes, how will you answer? I'm sorry, but I can't to be with you because I was very busy. I will be busy, да? Я буду зайнята, тобто я не зможу бути. I can't be. Ви кажете, да? I can't be because I'll be very busy. Я буду дуже зайнята. Сьогодні в нас буде заняття більш таке по мові, да? Ми трошки поговоримо з вами про хобі і конструкції likes-dislikes, трошки закріпимо, а на наступному занятті продовжимо по часам, бо в нас з вами є часи, які ми ще, да, не проходили. Трошки повернемось до невеличкої граматики простої. І дивіться, because дуже часто саме в листах ви зустрінете ось таку версію написання cause. Тобто, коли ви чуєте, що вони кажуть cause або написано ось так, це просто тому, що because. Пам'ятаємо, що вони дуже люблять все скорочувати, навіть якщо це одна-дві літери. І впереді апостроф. А, впереді, да, попереду, так. Да. Зазвичай, коли вони щось прибирають, то ставиться апостроф. Чекають, що там щось було. Окей, let's go next. I see that Ксенія send us something. Ксюша нам щось прислала. Давайте, Ксенія. Let's read your text. Please read it. Hi, Irina. Would you like to come with me at on an excursion to Paphos? If you want to take a friend with you, would be great. We'll meet at the monument in Ainapa at 8 a.m. 8 a.m. Yeah. Зазвичай можна, так, не казати a.m., а саме промовляти як є, тобто in the morning. In the morning. I'd love to see you this weekend. See you then, Ксения. Okay, good. So, and let's answer. Давайте відповімо. Людмила Сіньок, how can you answer? Hello, I'll be happy to go with you to Paphos. Так, я тут. День не указан, да? Или я не вижу? That it's not so important, yes. Тут Ага, немає ну. дня, да. Happy to go with you to Paphos. Okay, good, very well. Let's go next. We have also one
From Tatiana Lukina, we have one picture. Yes, I will show because it's a picture. So, Tatiana, can you read your invitation, please? Hi, Elena. I'd like to go to Rome. I'm Yeah, but very sorry, wait a second. Rome. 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 Пропустила букву. Sorry. I'm very sad to be alone and would like to have fun. Would you like to join me? We can have a nice walk around Rome, visit some sites, and sit in a cafe. Can you come with me at the end of the month? Love, your friend Tanya. Okay, good, very well. So let's answer. Alexandra Novikova, can you answer this? Мені відповісти на питання, так? Yes, that's Я... right. You need to answer for the invitation, навіть на запрошення. Зрозуміла. Хай, Таня. I'd like to join me, or you, and что ж еще добавить? Так. Waiting for you. Dear Таня. Okay, good. Very well. So, don't be afraid, yes, to talk. Не бійтеся говорити, да, навіть якщо робите помилки, на помилках ми вчимося. Раз скажете, я виправлю, да, наступного разу може не скажете. А якщо скажете, виправлю 5 разів, але на шостий точно вже буде правильно. Окей, okay, I don't see the letters of other people. Girls, did you do homework? Зробили домашнє, не бачу інших листів. Я на шосту скинула. Куди? Просто я сьогодні на шосту годину скинула. Я сьогодні, А, на ну, шосту годину. Wait a second. I will, так. я О. зробила, але не скинула. А, Світлана, бачу, да. Ой, я не помітила. I didn't notice. I'm sorry. Okay, so, Світлана, can you read? Hi, Оля. Would you like to come to my house for a girls' party on Saturday? I'm inviting Katya and Alona. We want to make cocktails, order pizza, and maybe watch a movie. Can you come at 7 p.m.? We really want to meet with our company. See you on Saturday, I hope. Світлана. Окей, good, тільки не ком, а в нас це кам. Come. Кам, кім, кам, да? Пам'ятаємо, що це неправильне дієслово. І дуже важливо запам'ятати, що коли є літера О, то це А, вимова, а літера Ей, да, це Ей. Кам, кім, кам, окей? So, let's answer. Давайте відповімо, хто ж сьогодні не говорив. Айфон Ірина. Ірина, давайте пробуємо саме відповісти. Не поняла, чому. Не поняли, да? Добре, давайте перекладемо. Але читала Світлана, давайте перекладе інша людина. Наприклад, Анна ще сьогодні не говорила. Анна, давайте перекладемо це повідомлення. Це invitation, да? Це запрошення. Can you translate, please? Так. Привіт, Ольга. Ти би не хотіла до мене прийти в гості з подругами в суботу? Я запрошую Катю і Альону. Ми хочемо зробити коктейлі, замовимо піцу та, можливо, подивимось фільм. Ти можеш прийти о 7-й? Ми реально хочемо зустрітися нашою компанією. Побачимося в суботу, я надіюсь, Світлана. Окей, good. So, Ірина, як ви відповісте? Можете ви, наприклад, прийти чи не можете? Тобто вам треба сказати привіт, я там буду, я прийду там, я принесу то-то, або, наприклад, ні, не прийду, тому що в мене там робота. Привіт, хай, hello, Світлана. I go
I say today, go to the work. Как сказать, и прийти не смогу. Я работаю. Because I'm working, I can't come. Тому що я працюю, да? Because I am working, I can't come. Бай, Ірина. Окей, гуд, нот бед, непогано. Дивіться, дівчата, як запам'ятати вимогу слів? Зараз трошки вас повеселю. В нас є отаке слово як come і, наприклад, some, да? Деякі, ми з вами говорили. Ніколи не читаємо їх через о, і зараз легко запам'ятати, чому через а. Дивіться, зараз покажу екран. Де? О, це сом, риба сом. От вона читається через о, а в англійській мові нема через о, є тільки через а. Тепер будете говорити не сом, а сам. Добре? Добре. Сподіваюся, запам'ятаєте. Не знаю, я так зараз запам'ятала. От, ідемо з вами далі. Давайте трошки поговоримо про хобі. Yeah, in our life we have with you a lot of different hobbies. So let's look at them. Давайте на них подивимось. Yeah, and at first we will answer some questions. Але спочатку відповімо на питання. So, girls, you need to tell, yeah, to answer three different questions. What do you do in your free time? Do you always find time for your hobby? And does your friend have a hobby? Okay? We all answer this question. Ми всі відповідаємо на це питання зараз. Good, but wait a second. Вибачаюсь, мені треба. Okay, so let's start. Tatiana Lukina, can you answer these three questions, please? Yes, на кожне питання. Да, відповідаємо, розказуємо, да, там я маю вільний час, я роблю то-то вільний час, або я не маю вільного часу, я знаходжу час, не знаходжу час, і мій друг там робить то-то. Yes, I have free time for my hobby. Как сказать, целый день цивильный час. Окей, що саме сказати? Цілий день? Да, whole day О, is all day, краще сказати all day. All day is free time for me now. My friend have her hobby too. Okay, yeah, nice. Thank you. Let's go next. Єлена, Олена, how can you answer these questions? Наступне питання. Ні, на всі. What do you do in your free time? Do you always time find time for your hobby? Так, що ти робиш свій вільний час, так? Так. In my free time I read books, I watch movie and swimming. And I like travel. And you like traveling. That's good, Anna. When I have so when I have my oh sorry, Billet. when I have so free time, I like to spend time with my child, and I like to do exercises or to do sport.
To do sport. Okay, do you always find time for your hobby? I don't have hobby. I don't have hobby. Okay, I see. I have maybe I like very different very different занятий. Different activities. Тому Activities. activities, є activity, це заняття, activities, заняття, different activities. Окей, Ольга Кантемірова. In my free time, I try to relaxing. Do you always find time for your hobby? I always find the time a little. I always find a little time for my relaxing. Does your friend have a hobby? Yes, my friend have a hobby. She dancing bachata. Okay, that's great. We are in Cyprus. Yes, in Cyprus. Oh, О, oh, that's cool. Yeah, Бомба. text me details in direct, okay? I'm Окей. very interested in it. Okay, let's go next. Yes, Svetlana. When I have free time, I like to cook new dishes. Like to ride a bike with my family. I like to paint and watch a movie and some time to do my hands. Ну, типа рукоділля, не Sometimes, знаю. yeah, I do handmade. Ага. Рукоділля – це handmade, так воно і називається. Sometimes I do handmade. Або просто sometimes I handmade. Окей, Даша. Даша, мікрофон. Мікрофончик включений. Так, А можна я вечором відповім на ці всі питання? У мене не дуже добрий інтернет все, наразі. добре, добре, Даш, Дякую. окей, good, very well, Дякую. let's go next, Оксана, please. I have free time, sometime I read books, swimming in the sea, shopping, watch movie, traveling on excursion. Потом swimming, it is my It is my. friend hobby is it is Yes, my hobby. continue. Продовжуйте, да, трошки підвисли. You can continue. My friend hobby handmade and reading book. Okay, good, very well. Let's go next. Так, Єлена Овена. Чи ви відповідали, Єлена? Ви Відповідала, відповідали, так не відповідала. переключилися. Мене Людмила Сінюк. I go to excursion and go to the gym in my free time. Usually this happens on the weekend. Так. Second question. I don't always find time for my hobby. Так. І third question. My friend Elena don't have a hobby. She is very busy at the work At and have work, not at work and have not free time for hobby. Yeah, okay, Yeah, good. okay. Thank you, Александра. I do my homework. I walk.
in my free time, and find time for my hobby always. You always find time. Yeah, that's very well. Does your friend have a hobby? I don't know. You don't know. Okay, you can ask your friend. Let's go next. Тетяна Лукіна. Ви відповідали, так, Тетяна? Ні, все, Тетяна, давайте. Я відповідала спочатку. А ви на Але всі відповіли? я можу ще відповісти ще Та раз. ні, почекайте, кого я тоді пропустила? Хто не відповів? Світлана? А, Ірина. Давайте, Ірина. I do in my free time read books. I like to go beach. My always find the time for my hobby traveling і my friend have a hobby read books. Have a hobby to read books. Yeah? Okay. That's nice. Good. Very well. Так, всі відповіли. Yes, we can go next. Okay. So let's discuss with you hobbies. You know, a lot of hobbies. Ви знаєте, багато хобі. Да? Це swimming, reading, running. Але є інші назви. Давайте на них подивимося. Да? Якщо це є якесь хобі, якщо вам це цікаво, або ви не знали слова, можна виписувати. Зазвичай багато хобі утворюється з дієслів. Тобто є дієслово cook – готувати. Ми додаємо інгове закінчення до дієслова і отримуємо з вами іменник – cooking – готовка. Але по факту cooking може бути інколи і дієсловом також, тобто в залежності від того, як буде построєне речення. Тобто, якщо в нас є речення I like cooking, то хтось перекладає, як мені подобається готувати або мені подобається готовка. І по факту і той переклад на нашу мову буде правильний. Тобто, і як іменник, і як дієслово. Pottery – це є ганчарне мистецтво, ганчарство. Pottery. And jogging – це є біг. Якщо ми кажемо running, то теж, в принципі, правильно, але біг є професійний, наприклад. То running – це є більш біг професійний, а от jogging – це той біг, яким люди біг, ну, коли люди бігають, да, як хобі, тобто зранку, вечором, тобто Інструктором, просто да? для себе. Так. Тобто, якщо ви не професійно займаєтесь бігом, то ви, в принципі, можете казати I jog, я бігаю. Тобто слово jog, перші три літери, це також дієслово. Є run, бігати, а є джог. Тому дуже часто, якщо ви будете вже дивитися фільми або серіали на англійській мові, і якщо там людина десь бігає, можна дійсно почути слово джогін замість ранін, особливо, якщо це десь там зранку і непрофесійно. Дуже актуальне базове слово. Окей, next. Бачимо, що всі слова нам знайомі, да, від знайомих простих дій, але всі мають інгове закінчення. Reading, singing, dancing. Рідні читати. Так, читання, singing, спів, так, і dancing, танці. I like dancing. Мені подобається танцювати. She likes reading. Їй подобається читати. Next variants. Yes, I think that a lot of girls like this. It's shopping. Yes. Knitting, в'язання, and embroidering, вишивання. Якщо ми кажемо knitting, да, це в'язання, то давайте тут нагадаю невеличке правило, що в'язати буде knit. Якщо ми з вами в англійській мові зустрічаємо слово, яке починається з літери K, а потім іде N,
N, да, то ми читаємо тільки з N. Кей стає німою літерою тут, тому ми вимовляємо knitting. Knit – в'язати, тобто кніт немає такого слова. І це стосується багатьох слов, які ви знаєте. Наприклад, knife – ніж, да? Know – знати, knee – це коліно. Вимовляється з продовженим звуком і. Ні. Таким чином, навіть якщо вам слово не знайоме в англійській мові, але ви бачите, що починається KN, ви його прочитаєте правильно, якщо не будете читати літеру K. Embroidering. Вишивання. Зазвичай це вишивка стандартна, тобто як на картинці. Якщо там лентами вишивають, то тоді додають у деталі, тобто embroidering with ribbons, ribbon, ленточка. Якщо ви, наприклад, я от бісером, да, вишиваю, то бісером в нас буде beads. Завжди в множині, тому що бісера багато, тому зазвичай кажеться beads. І ми кажемо embroidering with beads або beads embroidering, тобто щоб було зрозуміло, що це вишивка саме якимось конкретним матеріалом. Якщо отака стандартна вишивка, то достатньо просто слова embroidering, тому що воно включає в себе загальну назву. Also can be photography, writing. Да, якщо людина щось там пише, але можна уточнювати там writing stories, writing poems, поеми, blogging сучасна, так, дуже люблять бути блогерами. Coding, кодування, це, наприклад, якісь хлопці можуть цікавитись, да, там programming, програмування в них може бути, sports, просто спорті або узагальнення, football, baseball, swimming і так далі. Learning languages – вивчені різних мов, якщо людина багато мов вивчає, або просто, звичайно, можна казати там in English, French, Germany, traveling. Це, звичайно, не всі хобі, їх дійсно є багато. Тому домашнє завдання, я вам скину ссылочку, да, на хобі, тобто трошки опрацювати свою лексику саме по іменникам, по різним назвам, активностям і хобі. Щось ви будете знати, щось, можливо, буде нове. Якщо буде нове слово, то краще всього, да, щоб ви це виписували собі і запам'ятовували, особливо, якщо воно стосується вас, це дуже важливо. Так ви запам'ятовуєте краще. Я скину вам онлайн завдання, зробите його вдома. We go next. Ми з вами йдемо далі. Так, переключаємо. Окей. Yeah. So, likes and dislikes. Давайте пригадаємо, як говорити про те, що вам подобається. Тут ми бачимо з вами дієслова, які ми використовуємо, щоб показати, да, те, що вам подобається, що не подобається. І коли ми використовуємо ці слова, після нього може йти бути або noun – іменник, або verb – дієслово. Дієслово має інгове закінчення. Тобто, наприклад, ми кажемо по-простому «I like pasta», так? Люблю пасту або I hate, ненавиджу там, наприклад, ранки, mornings. Хай буде. Це буде просто іменник у вас. Але ми можемо сказати, що я ненавиджу прокидатись зранку. Да? I hate getting up early, прокидатися рано. Так як прокидатися, get up, це є дієслово, дія, то до неї я додала інгове закінчення. Записали приклади, да, можна собі підкреслити інгове закінчення, тобто I hate getting, тобто через те, що є слово hate, у нас інгове, або так стрілочку собі показати, що інгове, да, тому що є ось це слово. І get – це дієслово. Або, наприклад, ми кажемо I love cooking, люблю готовку. Тобто так як cook іде якби первоначально як дієслово готувати, і ми до нього додали інгове, да? Тому дуже легко вчити хобі одразу з інговим закінченням.
Таким чином, ви при говорінні ніколи не зробите помилку. Ви одразу кажете автоматично правильно: I enjoy cooking, I don't like swimming, I hate там jogging. Да? Тобто у вас одразу буде йти дія з правильним закінченням. Якщо ви хочете сказати про те, про якісь хобі інших людей, то звичайно ми слово I заміняємо на необхідне нам слово. Тобто це може бути she, my mom, my son, там, мій син, да, they, вони, наприклад. І тоді у вас трошки буде мінятися дія. Тобто, якщо ми кажемо про когось іншого, то ми кажемо like з закінченням s. Або, наприклад, якщо це заперечення, то буде не don't, а яке слово буде стояти? Doesn't. Doesn't. Так, Done. doesn't. В теперішньому часі, да, тобто не забуваємо про те, що тут у вас приклад, да, на картинці, я його потім вишлю, у вас приклад я про себе. І не забувайте змінювати відповідно до часу. Let's go next. We have another four phrases. У нас є чотири інші вирази. Дані вирази йдуть саме такою комбінацією, як я записала. Перше, я зацікавлений, да? I am interested in. I am fond of, я захоплююсь. Дані вирази в англійській мові йдуть. Дивіться, ми перекладаємо як я зацікавлений, який, да? Я там захоплююсь, що роблю. Вони на нашу мову, на українську, можуть перекладатися як прикметники, типу який, яка, або дієслова, що робити. А в англійській мові вони являються прикметниками, який, яка, яке. Це цікавий факт такий. Тому тут обов'язково стоїть слово am, тому що дослівно буде я є зацікавлений, я є захоплений чимось. Тому цю конструкцію неможливо написати без M. Не можна сказати I interested in. Так не буде. I am interested in. I don't mind означає я не проти чогось. Тобто для вас ця ситуація it's okay. Типа є нормальною. Тобто якась там дія або якась там предмет, там тварина і так далі для вас не є якоюсь катастрофою. Для вас це нормально і ви не проти зробити якусь дію. Can't stand означає да, не виношу. Встигаєте, всі прописують? Так. Не виношу, да, можливо, хтось знає ці вирази, да, трошки повторимо. I can't stand означає я не виношу, тобто я щось не можу витерпіти, це мені не подобається. Це по факту є синонім слова hate. Ненавиджу. Просто хейт, воно прям дійсно йде як ненависть, да, ненавиджу. І воно є таке дуже негативне по своєму значенню. I can't stand, воно є таке більш м'якіше, мені здається, по звучанню. І тут іде такий самий приклад. Тобто всі слова в англійській мові, які виражають likes, dislikes, тобто те, що подобається, не подобається, завжди може бути після них, звичайно, що іменник, noun або дія. І дія завжди буде автоматично зинговим. Тому тут так само можете прописати собі приклад про себе. I am interested in books. Наприклад, якась людина скаже, я цікавлюсь книгами загалом. А інша людина скаже, I am interested in reading books. Наприклад, e-books, електронні книжки. Тобто є людина, яка цікавиться книгами, а є, яка цікавиться читанням електронних книг. І через те, що в нас додається дія, read, то в нас буде з вами і нове закінчення.
А от в розмові так і кажуть, да, e-books, да? Ну, що це електронне. Так, e-books. Так само, як E-books, так? e-mail. Да. Все, що є електронікою, скорочується як літера І. В нас є e-book, електронна книжка, e-mail, да, ми з вами кажемо, електронна почта, e-bike, електровелосипед. Якщо так подумати, то ми це зустрічаємо всюди і розуміємо, що це електронне. Просто не замилювали, що це просто слово електронікал. Ну да. Інколи наш мозок просто не хоче подумати, що все доволі банально в англійській мові. От я в англійській мові тільки слово бабочка не розумію. От я все можу зрозуміти, но бати це масло, а fly літати. До сих пор не розумію, чому масло літає і це бабочка, в них метелик. От до цього я якось зрозуміти не можу. А все інше, якщо так подумати і деякі слова розібрати по два слова, то дуже цікаво. Так, let's go next. Ідемо з вами далі. Давайте спробуємо зараз поскладати невеличкі речення. Це будуть домашні, які я вам пришлю, дві онлайн-вправи. А ми спробуємо з вами зараз читати речення, так, і підставляти якусь дію. Тобто, в нас є вирази, да, якісь речення, а вам треба підставити просто любу дію або іменник, або дієслово. Ольга Кантемірова, можете прочитати перше? I like. Так, це мені потрібно сказати, що я люблю. Так, Так, that's виконати. right. I like spend funny time at weekends. Окей, I like spending time, да, з інговим буде. Ні, да, spending. Spending time. Окей, next, Тетяна Лукіна. My mom, наверное, my mom is interested in my work. Окей, good. Людмила Сіньок, next. I am fond of traveling. Good, very Фонд well. любити теж? I am fond of traveling з інговим закінченням. А фонд це любити теж? I am fond of, я Ну, що захоплююсь. захоплююсь все. Да, I am interested in, я зацікавлений. I am fond of, я захоплююсь. Окей, next. Yes, наступне. Давайте, Світлана. My friend doesn't like getting up early in morning. Getting up early in the morning. Yes, nice. Так, давайте наступне. Єлена Олена. I enjoy reading book in my free time. Ой, це що, enjoy? Є enjoy, отримувати задоволення, насолоджуватись чимось. Перекладається насолоджуватись. Вікторія, можна задати вопрос? Так, звичайно. Пока мы не ушли далеко. Я все время не могу как бы понять, не то, что не могу понять, то есть когда употребляется love, когда enjoy, то есть, ну, Це синоніми. Нема да, такого, коли я це понимаю, просто. что они синонимы, но вот я для себя как бы вывела, Як что це тільки коли enjoy. хочете. Це в залежності від того, як ви це хочете. Но больше относится к процессу какому-то, к действию, а love больше к... Ні, це Нет? просто синоніми. Тетяна, дивіться, просто взаємозаміняємі слова, тому що ну, одна людина скаже I like dogs, а інша I love dogs. Да, I enjoy. Именно Вот. enjoy. I enjoy – це насолоджуюсь. Тут I enjoy music. Я насолоджуюсь музикою, можна сказати. Насолоджуватись тваринами, ну це якось дивно. I Ну, enjoy да. dogs. Воно якось не в'яжеться, да. А от I enjoy playing with dogs, насолоджуюсь, коли граю, да? Типу отримую задоволення від того, що там проводжу час з собаками, граю. Таке можна. Тому да, enjoy, воно дуже гарно з діями звучить.
Але його і з іменниками також можна використати. Але так, enjoy, основне його значення це насолоджуватись, отримувати задоволення від того, що ви щось робите. Тому в даному випадку, коли ми з вами говоримо про enjoy, да, то краще, якщо вам простіше, то до дій використовувати. Спасибо. А так, по факту, да, це є синоніми. Тобто, чому їх так багато? Да? Тому що як у нас подобається, люблю, насолоджуюсь, там люди кажуть, я кайфую і так далі. Да? От в мене син каже, відправляє мене з мами з кімнати і каже, я буду їсти сам. Йому 5 років з половиною, щоб ви розуміли. А я кажу, а чого це ти сам будеш, кажу, тут їсти? А він каже, я кайфую без вас. Він каже, я можу дивитися свої ужастики на YouTube. І оце тепер в нього така фішка є. І це, каже, я кайфую, каже, від вас. І йому не подобається, що я багато балакаю. І він постійно каже, мама, замовчи, каже, я не можу, каже, мені тиша треба. Бачите, справжній чоловік росте. От, так, же я можу вам багато всього смішного розказати. Так, ідемо далі. Давайте наступний вираз, останній, пропрацюємо, да? Can't stand, тобто не виношу щось робити at home, да? Треба додати якусь дію, яку вдома не любите робити. Давайте, наприклад, Анна. Є Анна чи вийшла з Дашою? Вони, напевно, вечором будуть. Да, дівчатка вийшли. Окей, давайте Оксана. I can't stand washing посуда, я А, washing dishes. washing dishes at home. Є. А, ми можемо казати про миття посуди. Пам'ятаєте, є вираз або washing up, тобто це вираз мити посуд, або якби дослівно washing dishes. Знову ж таки, це одне і те саме. Чи зніться в одному слові, але це одне і те саме в англійській мові. Домашнє завдання буде у вас сивочки, які я скину. Так, це будуть 3 сивочки. Перша сивочка це буде чисто на іменники дієслова, тобто ну, назви хобі, ті, які в нас були сьогодні, закріпити. І я вам скину ще декілька додаткових, тільки ви можете їх не за один день проходити, ну а взагалі да, собі там зберігати і, або просто заходити періодично в групу да, і їх проходити. Просто базові загальні слова, іменники і дієслова там будуть. Різних активностей. Другі 2 сивочки будуть пов'язані з цими словами. Тобто одна буде поєднати слова з перекладом, тобто interested in, fond of, да? Тобто зацікавлений, подобається, не подобається, виношу, не виношу. От. І інша сивочка буде поєднати картинку з дією. Тобто там теж буде по картинці зрозуміти, яка дія відбувається. Це те, що вам треба буде зробити. Ми з вами зараз трошки поговоримо і повідповідаємо на питання, що вам подобається. Да? Тому що люди не тільки можуть запитатися, what is your hobby, а питання можуть бути різні. Давайте їх розглянемо. Наприклад, do you like active kinds of sport? Тетяна. I like shaping. Так, це що таке? Ну, я так поняла, ви любите Активні види спорту, да, але я не зрозуміла активно, ваш спорт. то есть активні види, а я думала, какой-то вид спорта. Не, Понятно. активні види. Yes, I like active kinds of sport. Окей, гуд, Оксана. Оксана, не чую вас. Чуєте? Do you like active kinds of sport? Так, Оксана, здається, підвисла. Світлана? Yes, I like active kinds of sport. Ірина? I like active kinds of sport. Ольга? Yes, I like active kinds of sport. Єлена Олена. Yes, I like active kinds of sport. Sport. Nice. Yes, Людмила. No, I don't like active kind of code. Александра.
I like active kinds of sport. Nice. Yeah, very well. Let's go next. Do you like your school or your university or your job? So we don't study like at school, except of Alexandra. Yes, so let's talk about your job. Olga, do you like your job? Yes, I like my job. Irina. I like my job. Nice, very well. Oksana. I like my job sometime. Sometime. Okay, Tatiana. I liked my job when I work. When you work, nice. Людмила. Yes, I very like my job. Good, Александра. I like my school also. So, yeah, I see. Ірина, так, Ірина відповідала. Так. Єлена, Олена. Yes, I like my job. Світлана. Yes, I like my job. Good, very well. Дивіться, ви всі відповідаєте автоматично слово I like, правильно? А ми з вами тільки що пройшли, що їх багато синонімів. Ваша мова звучить нормально, тобто це є нормальним сказати do you like? Yes, I like. Але ви можете казати yes, I enjoy my work. Да, я насолоджуюсь роботою. I love my job. Я люблю роботу. I am very interested in my job. Фішка оцих слів в тому, що вони взаємозаміняємі. Тобто, коли ви кажете тільки постійно I like, у вас немає розвитку в мови. Я не кажу, що це погано. Просто мається на увазі, що носії мови, вони також будуть казати постійно like і love, тому що це базові слова, вони такі самі, як ми, говорять базово і просто. Але все ж таки, якщо ви хочете звучати трошки гарніше, да, і щоб коли ви говорили, людям здавалося, що ви знаєте англійську краще, то тоді все ж таки треба вміти інколи використовувати синоніми. Чим більше синонімів ви знаєте, тим краще, якщо ви їх почуєте і зрозумієте. А якщо ви будете їх вживати, ще краще. Тому зараз, коли будемо говорити, якщо буде якесь питання пов'язане з лайк, пробуйте трошки заміняти. Кажіть не лайка, лав, інджой, окей? What are your favorite kinds of books? Ольга. My favorite kind of books is novel. Novels, окей, тільки novels, тому що ми кажемо А книги, це novel. множина, Yeah. тому ви кажете my favorite kind of books, а, тому що, да, книги, це множина, а. Окей, Єлена, Єлена, вона. I enjoy reading books. I enjoy reading detective books and history books. Ірина. My favorite kind of books history. Historical books, yes. Historical books. Історичні книжки, да, будуть historical books. History – це є просто історія. До речі, да, я думаю, всі знають, що history – це історія стародавня, тобто ну, історія людства, країни і так далі. Да? А є в англійській мові слово story. Сторі – це просто історія, яку хтось комусь розповідає. Тобто, якщо ви маєте цікаву історію розказати, це буде interesting story. А якщо ми говоримо про якусь там саме історію, от як Ірина сказала, історичні книжки, да, тобто про історію, то це буде history. І, да, не путаємо ці два слова, будь ласка. Хто не знав, запишіть собі. Окей, next. Ірин, так, Ірина відповіла. Thank you. Світлана. My favorite kind of book is Favorite, да, через A вимовляємо favorite. my favorite kind of book. Is psychologist kind Psychological, є психологічні. psychological? Psychological books. А, вимовляється, да? Пі не вимовляється. Psychological books. Окей, good. Людмила.
I don't have favorite books because I don't love reading them. Good. Александра. I don't know, but maybe I like detective books and history. Ой, history. Historical books. Historical. Historical books. Okay, nice. Татьяна Лукина. I loved. Любили? Loved. В минулому любили? Yes. I loved the scientist fantastic before, or but now I like detectives and love novels. Дивіться, коли ми кажемо про наукові якісь, да, книжки, тобто це там наукова фантастика і так далі, вони зазвичай називають science fiction books. Це такий жанр, да, science fiction books, fiction типу як видуманий, science наука, science fiction books. А коли в англійській мові ми кажемо слово fantastic, то це не фантастика, fantastic це слово great, це чудово. Це просто, Боже, збільшена. Ні, не збільшена. Це неправильне слово. Ну, ні, да, це від слова good. Я хотіла сказати, що в нас є good, це просте слово, да, а його якби посилено. О, його посилена версія це great або fantastic. Тому фантастик це не є типу фантастичні книги і фантастичні фільми. Якщо ви полюбляєте саме фантастику, тобто як жанр, то вони називаються фентезі. Ні, фентезі це ж зовсім друге. Фентезі це сказки. Що? Фентезі це сказки. Ні, фентезі це є, коли ми говоримо про англійську мову, то це фентезі це є фантастика, це є жанр книжки, там де саме про фантастику. Фентезі це і фантазія, і воображення, а як жанр книжки фільму це є фантастика. Тобто, якщо ми там, наприклад, Гаррі Поттера дивимось, да, і там, чи якісь такі фільми, де от іменно щось таке видумане і так далі, це називається фентезі. Не фантастик, це не буде фантастика. Фантастика в них буде фентезі, а фантастик це чужово. Всі слова, всі завжди плутають ці два слова. А тому вот science fiction, это наукова фантастика, буде як наукова научная. Фантастика. Так. Наукові книжки, да, наукова фантастика, тому що фікшн це є видумка. Тобто фантастика це коли видумано. Тому є такий жанр, ну, як жанр конкретно той, що ви назвали, да, science fiction. Як фільми мають, да, ми з вами поговоримо, якось візьмемо таку тему трошки, да, щоб там десь розмову підтримати, щоб ви могли англійською мовою, да, про фільми. От, просто що, да, коли люди кажуть I read там fantastic books, то носій мови розуміє як класну книжку. Тобто я там читаю чудову книжку. Він не зрозуміє, що то ви маєте на увазі фантастику. А якщо ви йому скажете fantasy books, то він уже зрозуміє, що це жанр. Тобто, коли ми говоримо про книжки, ці два слова мають значення. Зрозуміли, так? Окей, okay. Let's go next. Do you like animals? Do you have a pet? Ірина. I like animals. I have pet, это что? Pet – домашня тварина. I no have a pet. I don't have a pet. Yes, okay, nice, thank you. Татьяна. I love animals. I have three cats at home. I enjoy play with them. I enjoy playing. Да, ви називаєте дітей. Playing. Тому має бути інове, да. I enjoy playing with them. Ольга. Yes, I like animals. I would like have a dog,
but now it's impossible. Yeah, I would like to have. Ви називаєте To have. дію, тому буде to. Окей, Олександра. I don't like animals, but I my favorite animals maybe monkey, and I don't have pet. Окей, I see. Good. Людмила. I like cats, but I don't have pet. Оксана. I very love animals. I have a cat and fish. I enjoy in my cat. You enjoy your cat. Okay, Svetlana. Yes, I very love animals. I have a cat. My cat can to sit as a person. Окей, Єлена Олена. Yes, I very like animals, but unfortunately, I don't have a pet. Окей, good. Thank you so much. Let's go next. Do you like to watch TV? If yes, when? Людмила. I like to watch TV in the evening. Єлена Олена. I don't like what TV. I watch only movies. Оксана. I don't like watch TV. Because, ну, скучно, как сказать. Окей, because it's boring. No, because no interesting. Вот. Ну, так. Yeah, because it's not interesting. Good. Окей, very well. Next, Світлана. I love to watch Netflix. I watch TV in night often. At night. At night. At night. Окей, Александра. I love to watch TV, but I don't watch TV because it's now boring. Okay, yeah, it's not boring. Good. Next, Olga. No, I don't like to watch TV. You don't like to watch TV. Good. Tatiana Yes. Lukina. I like to watch TV, but now I don't watch TV here. You don't watch TV here. Okay, good. Всі відповіли? Ніхто не відповів? Ой, Ірина, давайте. Загубила вас. Yes, I love to watch TV film in holiday. On holiday, okay, good, very well. Holiday – це що? Ви маєте на увазі відпустку чи вихідні? Да, вихідні. Вихідні у нас weekend. Будуть з вами, да, weekends. Да, holiday звучить саме як відпустка, тобто правильно казати weekends. Weekend, Weekends, yeah. Okay, let's go with you next. Ідемо з вами далі. Ми з вами тільки що повідповідали на питання. And we will now read with you the text. Ми почнемо з вами зараз читати і перекладати текст про хобі. Тут нас з вами буде декілька, можливо, нових слів, да, але я думаю, що вони вам вже знайомі. Давайте знайдемо переклад слова currently. What is currently? В даний момент. Currently, правильно, це в даний момент. Ми знаємо вираз at the moment, да, сьогодні у нас з вами було.
at the moment, але ми ще кажемо currently. Наприклад, люди дуже часто кажуть, коли вони десь живуть, вони кажуть currently I live там in Cyprus, да? В даний момент живу на Кіпрі. Next, what is boring? Нудно. Скучно. Yeah, нудно, that's right. What means activities було в нас сьогодні? Активності. Good, very well. Feel bad. Погано себе почувати. Good. And suggestion. Позиція. Пропозиція, that's right. Ми знаємо, є таке невеличке слово offer. Це є синоніми. Offer і suggestion – це пропозиція, щось зробити. Ой, закрилося. Так, я нічого не закривала. Suggestion – це пропозиція. О, вибачте, так, відкрила джет. Suggestion – це пропозиція, записали? Good, let's go next. Ідемо далі. Давайте до тексту трошки почитаємо, потрошечки. Ольга Кантемірова, починаємо з вас, читаємо до позначки і перекладаємо, добре? Добре. I am almost 19 years old and I finished my first year of university. I am currently on holiday and I have a lot of free time. Мені всього лиш 19 років, і я закінчив перший рік в університеті. Я в даний момент на канікулах, і я маю багато свого вільного часу. Okay, nice, very well, thank you. Let's go next. Ідемо далі. Так, давайте прочитаємо. Тетяна Лукіна. Having free time is nice, but the problem is that when you are a student, you never have money. Наличие свободного времени приятно, но проблема в том, что когда ты студент, ты никогда не имеешь денег. Yeah. Good, very well. Next, Людмила. And when you have a lot of free time, but you don't have much money, it can get boring. Когда ты имеешь много свободного времени, но не имеешь достаточно денег, это получается скучно. Это может быть скучно. Да, може стати нудно. That's correct. Good. Єлена, Олена, please read until the line. Читаємо з вами до позначки. Every morning I go to the gym and I read in the afternoon, but I still have a lot of free time. Кожний ранок я йду займатися спортом і я читаю. Ну, після обіду, але я ще, да? Але я ще маю багато вільного часу. That's correct, yes, good. Let's go next. Так, да, давайте, Ірина. Going to the gym takes my about 2 hours, including the road time and the post-game shower. Post-gym shower, да? Gym – це спортзал. Post-gym shower. Іду game. Я йду гейм, це що? Джим, це спортзал. Я йду в спортзал. Зал і відкриваю мой about знакомий.
yours. Окей, допомагаємо. Ауас, це що таке ауас? Походи в тренажерному А, займає то About. Типу займає 3 години. І так, дивіться, да, take me, оце буде займає якась кількість часу, да, about около. Дві години. Да, похід в зал займає близько 2 годин, або російський поход в спортзал займає у мене около 2 часов. Include означає, да, включає. Включає рейди. Роут – це дорога, да, включає время на дорогу. На дорогу і прийняття душа. Ні. І прийняття душа. Да, і душа, да, пост джим, може, після, да, пост джим, після зала, то есть прийняття душа після зала. Окей, let's go next, йдемо далі. Так, хто у нас ще не читав? Я можу. О, Світлана, можете, да, давайте. Світлана. And I usually read for 1 hour. Another activity that I do is watch documentaries. I study history and I love historical documentaries. Documentaries. Далі mm-hmm. читати? No. Can you translate, please? Ага. І я завжди читаю 1 годину. Another не пам'ятаю. Інша активність. Another – це інша. Інша активність, яку я роблю, дивлюсь документи. Я вчу історію і люблю історичні документи. Yeah, that's right, good, okay. А це документи мають документарі, да, документальні фільми. Тут мається на увазі документарі як документальний фільм. Documents – це документи, documentaries – документальні фільми. Я вивчаю історію і люблю історичні документалки. Uh-huh. Ну так, якщо розмовною мовою. Так, окей, Оксана, читаємо. I learn a lot from them. I watch documentaries for 1.5 hours four or five times a week. I learn, я вчу, learn вчити, ні? Льон учу, да, я вчу багато. Я вчу багато from them. Багато чого, да, багато чого. I study a lot from them, це з них. Я вивчаю багато з них. Я вивчаю багато з них. Я дивлюсь документалки. Одну з половиною години or, чи п'ять часів на тиждень. Да, я дивлюсь документальки, да, один час або a half hours 4 or 5 times a week. Є a half hours по пів години 4-5 разів на тиждень. Окей? Good, let's go with you next. Ідемо з вами далі. У нас іде закінчення тексту, да? Давайте прочитаємо до цього моменту. Так, хто не читав, кого пропустила? Ніхто не може вслідкувати? Так, Тетяна, Оксана, Єлена, ви начитали? Читала, але я задоволенням ще почитаю. Так, да, давайте, да. Я просто не дивлюся, хто по списку, так по пам'яті називаю, хто сьогодні є. But those activities are a small part of my day when I'm not at the gym or reading. I get bored and I often play video games for house.
Але ці активності – це маленька частина мого дня. Коли я не тренуюсь і не читаю, мені нудно. І я часто граю відеоігри, ну, вдома. Часами. Окей, фаос – це довгі тривалі години, да. Тривалі я часто години. граю якісь відеоігри годинами. Людмила, can you read next, please? Читаємо з вами наступне. I enjoy playing video... А чудово, я правильно почала читати? Так. I enjoy playing video games, but I don't think it is a productive activity. When I play for a long time, I feel bad. Я захоплююсь ігрою відеоігри, но я думаю, це не продуктивна активність. Когда я играю длительное время, я чувствую себя плохо. Yes, that's right. Okay, and let's finish. Давайте закінчимо. Ольга Тантемірова. I would like to find more productive activities to do, but it isn't easy. I live in a small town, and there aren't many things to do. Я хотів би знайти більше продуктивних активностей, ну, робити. Але це неможливо. Я живу у маленькому місті, і тут немає багато речей робити. Да, речей, які можна зробити. That's right. Okay, so your homework will be, yes, to write down about your free time. Тобто ваше домашнє буде опрацювати активності і на основі такого тексту написати свій. Вам не треба прям багато речень. Давайте там від... Спробуйте написати там від 6 до 15 речень максимум. Якщо ваш рівень дозволяє вам ось так розповісти більше, да, нехай там буде 10-11 речень. Якщо можете тільки там 6-5 придумати, нехай буде 6-5, але це будуть хороші речення саме про вас. Тобто про ваші хобі. Тобто пробуйте зробити ось так, да, як людина написала. Тобто я там роблю то-то в такі дні, а якщо в мене є час, я роблю то-то. Я вам скину вечором цей текст, ви зможете його вдома ще раз продивитися і на основі написати свій про хобі. Добре? For today that will be all. На сьогодні в нас буде з вами все. Зустрінемось з вами в п'ятницю. See you on Friday. Bye-bye. Bye-bye.